На Броварському районі окупанти напередодні обстріляли склади, де зберігались десятки тонн м'яса та овочів. От про таку денацифікацію, як це ще інакше сказати, складів з продукцією, повідомив співвласник компанії Євген Коломієць. Підприємець зазначив, що це ще один удар по забезпеченню потреб Київщини і всієї України в харчуванні. На щастя, постраждалих внаслідок обстрілів немає. Орієнтовна вартість збитків – понад 500 мільйонів гривень. На жаль.